показує Бойко, що не вийшов футболіст суперника із штрафного майданчика, акцентував увагу на це арбітру. Однак проти центральних захисників Динамо, які переважно було змушені повертати м'яч на Тамаша Кадера. Кадер на Бурду. Бурда, довга передача, штрафний майданчик. Дуже багато трансферів останнім часом в Олімпіка. Ох, зараз! Зрозуміло, що не хотів. І Карлос Депена справді там свою команду підвів. Зараз є можливість вибачитися. Ще одне. Зверніть увагу на кількість футболістів у штрафному майданчику. Це футболісти і Динамо, і Олімпіко. Ще один удар. Вперед Матар Діає, помітно. Помітно ось його широкі, важкі кроки.